Так, добрий ранок, ще раз добрий ранок. Дивіться, я ж бігом так про зубки розказала, і якраз вчора ввечері кинула кросовочки. Ну я ж як прицеплюсь до одної обуви і не знімаю. Кинула їх в машинку, зараз достала дівчатки. Білі, чисті, красиві, тому що якби я їх не витирала, ви знаєте, ми їх так хорошо не витримо. Хочу зауважити на одне, що дівчатка мені пише одна Світуля, що ви, мол, носите таку дешеву обуви, можете купити собі за 5, за 6, за 7 тисяч. Лялечки мої, діло не в тому, що обувь стоїть 5, 6, 7 тисяч. По-перше, Віолетта мені дуже подобається. По-друге, для мене дуже немаловажно, що я коли їх знімаю, а у мене з цим проблема. У мене були кросовки дорогі, пріла нога, дівулі. Я не хвалю, я не вихвалюю, я просто говорю, як воно є. От ці от кросовки, от іменно, що я купляю Віолетті, у мене не пара нога, у мене широка нога, у мене високий подйом. Для мене проблематично. Но в Віолетті я можу знайти все. І, по-моєму, вже хто брав, і всі тільки доволі. Так що, любочки, тут не зависить, чи воно 5 стоїть, чи воно стоїть 1,5. Гарне, удобно, качественно. А Віолетта творить чудеса. Так, любі мої дівулечки, вилітаю вже з дому. Но я ж вам показувала джинсики. Я їх поміняла на менші. Дівчатки, я їх поміняла на розмір менші, ну на розмір, чуєте? Ну вони все одно плотні, широченькі. Дивіться, я от суну сюди ручку, і у мене ще, як, кстати, ще можна було б на розмір менші. Як я їх раніше одягала? Лягла на пол, живіт вдихнула, застібнула, покачалася, як отой м'ячик на полу, понімаєте, вділа і забула. Так що, дівулі, вони обалденно класні, і вони, що мені подобається, що вони стречеві, вони тягнуться. Я спочатку думала, боже, як це я діну? Обично, як у джинсах, треба хорошо присісти, підняти ножку, без проблем, просто без проблем. Висока посадочка, дуже удобно, животик. Якщо візьмете на два розміри менше, він взагалі втягнеться. Ну, я взяла на розмір менше, пойдуть. Ще другі поміри. Так що, дівчатки, вони дійсно класні. І дійсно вони удобні. Це немаловажно, тому що я ж взагалі люблю більш свободно. Ну, звісно, я люблю, коли обтягує. Але зараз варіант базарний – свободно. І вони взагалі круті. Добрий ранок. Ви знаєте, хто в мене сьогодні оператор? Артур, добрий ранок. Все нормально. А що робити? Я сьогодні з ним з Артурчиком їду на роботу, тому що у нас тут великі діла. На зубки поїхати, на ногті поїхати. Одним словом, любі, ну, ви розумієте. Ви мене зараз спитаєте, де я брала курточку. Курточку брала у Світульки. Значить так, під курточку у мене є сумочка. Так, да, ви її не бачили. Фірма Віолетта творить чудеса. Кросовочки, дивіться, я сьогодні взула другі. Теж Віолетта. Джинсики в Оксаночки, одним словом, дівулечки, я повинна вам це показати, тому що я зараз приїду, ви мені скажете, де ти брала, я все вам розказую, тому що, знаєте, весна прийшла, і в мене такий голубий цей цвіт, ця сумочка, таку взяла і забула. Одним словом, ви мені писали, що мені підходить голубий цвіт. Я собі думаю, Світуль, ну давай, голуба куртка, голуба сумочка, кросовочки, джинсики, що для роботи треба? Головне, щоб ці легкі движення були. Ой, кстати, дівчатки, а легкі движення, ви знаєте, що нам треба робити утром отак, потім я можу робити і так. І так, Артур сміється, думає, вона зійшла. Артур, вам смішно? Артур думає, що я зійшла з ума, розумієте? А що мені робити? Ну, що робити? Кстати, виходю, Артур стоїть і мужчина йде. День буде, ху-ху, вам хорошого дня. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Виключайте, Артурчику. Ну, ще раз добрий ранок, мої любі друзі. Третій, четвертий, п'ятий, завжди буду казати, він добрий, він хороший, по-другому ніяк. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Сьогодні їду з Артурчиком, тому що сьогодні мені, диво, п'ять закашлатись. Цей блиск. Викину його. Прям бурумками береться. Сьогодні мені ж треба на провірку до зубків. Потім мені, одним словом, є діла. І я, знаєте, для мене проблема десь припаркуватися, чесно. Мені проще поїхати з Артурчиком, він мене геть і жде. Якщо вам треба буде, я вам кажу, на всі случаї житті. І він, кстати, і до Кишиньова везе, і перевозе. Якщо вам треба, я оставлю, кстати, Артурчика, номер телефона. У мене він як паличка-виручалочка. Дівулі мої, ну що? Голубий цвіт показала, сказала взяти. Дивіться, ви знайде. Уто я сьогодні як подивилася, Світуля, тебе. Де ти тих курток навезла? Зелені, красні, чорні. Глаза розбігаються. Дівчатки, по-перше, ціна адекватна. По-друге, ці курточки, у мене вона красна є, чорна. Я їх не знімаю. Плюс у мене голуба сумочка, джинси. Одним словом, ви мені писали, голубий цвіт іде? Значить, він мені йде. Так що, мої хорошенькі, я вам завжди говорила, говорю і буду говорити. Ваш день залежить від вашого настроєння. Утром буває такий дискомфорт. Ой, кстати, мені снилося, що я була в свадібному платі. Ту ніч, я забула вам сказати. Ну, я була недовольна. Ну, я була недовольна, якась, знаєте, платі було красиве, я щось не розумію. Я стояла, я забула. Ну, блиск викину. Все, викину, взагалі навіть не подивлюсь. Кумками береться. Що це значить, що я була в свадібному платі? Ну, я не весела була, я не танцювала. Отака була, якась я грузна. Так, дівулі мої, ну що я вам хочу ще сказати? Дивіться. Ви вдруг у вас такий дискомфорт внутрі. Ви сідаєте на свою красиву попу, піднімаєте дві свої дуже-дуже красиві ножки. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому як. Саме головне, хочу вам сказати, я завжди це вам говорила.
Вам хорошого дня, перспективного дня, мирного дня. І ви знаєте, що перемога буде за нами. Мислі матеріальні, ми в це віримо. Любі мої. І ще хочу сказати, що навіть несмотря на своїх злючок, я вас все одно люблю. Тому що без вас я не буду нікому інтересна. А благодаря вам мене весь мир знає.